Яскравий одяг та фрукти – це те, що приваблює комах, розповідають лікарі-дерматологи. Тому на природі радять так до себе увагу не привертати. Адже комахи та членистоногі своїми укусами можуть не лише подразнити шкіру, а й стати причиною інфекційних захворювань. Первинний укус комахи виглядає як червоний, рожевий, червоний вузлик або папула, в центрі якого є малесенький отвір, який відповідає десь діаметру голки звичайної, або кров'яниста кірочка. Якщо сьогодні відбувся цей укус, до завтра все зійшло, тривоги ніякої немає. Якщо ці місця укусів, оці вузлики або папулки починають сильно свербіти, збільшуються в розмірах, і цей свербіж не можна зупинити звичайними такими засобами, потрібно звертатись на консультацію до дерматолога. Інфекційні захворювання, переносниками яких іноді є комахи, можуть нести в собі серйозну загрозу вашому здоров'ю. Засоби у вигляді кремів, аерозолів та лосьйонів, які відлякують комарів та інших комах, називаються репелентами, розповідає Оксана Глушок. І пояснює, завдяки своєму складу вони відбивають у комах бажання кусати шкіру людини. Чи потрібен захист від комарів? Ми запитали думку тернополян. На мою думку, потрібен. Ще як, тому що зараз ми знаємо, зараз така всяка різна інфекція, тому вони є збудники різних захворювань, то я думаю, що однозначно. Тим більше зараз в літній час багато відпочиваючих в лісі, і це все переноситься. Тобто це дуже... А чим користуєтесь? І чи до укусів, чи після? У мене, на щастя, така шкіра і така кров, що мене не кусають комарі. Я нічим не користуюся і в лісі дуже рідко буваю. Чи захищаєтесь чимось від комарів? О, ні, я зовсім. Я з села? Ні, в мене немає такого. Якщо комусь потрібно, нехай користується, а мені не потрібно. Ну, маленька дитина є, кожна дитина по-різному сприймає, то може хтось алергію має на укуси. То як? Так, користуємося. І чи до укусів, чи після? Ні, вже як вкусить, звичайно. А так? Допомагає. Ну, перша година, то хоч не свербить дитини, хоч він не чухає, так. Лікарі кажуть, користуватися репелентами потрібно, але тут також є свої нюанси. Їх є досить багато. Я хочу звернути увагу на наступне, що так, звичайно, варто застосовувати тоді, коли це потрібно, але не можна гарантувати, що цей засіб, який людина використовує для попередження від укусів, не може викликати якоїсь теж місцевої побічної дії, в тому числі алергічних процесів на шкірі. Тому, якщо ви маєте підозру, що чи укус, чи засіб, яким ви користуєтесь, викликають у вашого організму будь-яку нестандартну реакцію, краще не займайтесь самолікуванням, а зверніться до спеціалістів.